на таке я не підпишусь. Бо тому що якщо говорити про їхню цю допотопну техніку, яка пікає на все підряд, в тому числі і на ремі. Я десь жартома сказав, кажу, якщо в мене пояс вірності від дружини чи дівчини, то що мені труси перед вами скинути, чи що? А ключі в неї теж, на роботу не зайду, чи що? Ну, хоч це жарт, але питання в чому? Це маразм. Ну, але ж вони мають перевіряти. Дивіться, найбільша проблема... Я завжди тут все перевіряю, здаю сумку, вони дивляться. Особисті речі, я ніколи з ними в конфліктній ситуації не був. Бо приводили з УДО зараз якихось двох старших, і вони починають казати, ви народний депутат від БПП, йдіть, а ви народний депутат, який не від БПП, йдіть туди в кімнатку, ми вас провіримо. І, ну, щоб ви розуміли. Ми просто знаєш, що лупануть можеш. Що? А, дивіться, тут не суть в тому. Я просто пояснюю, в чому суть. Це маразм. Бо тому що лояльних депутатів від щасливих, хоч не знаю, гранати дійсно проносити, а от тими собі роз'яйтесь. В першу чергу, якщо вони приймають такі закони, вони повинні не тільки змінювати положення до от таких установ законодавства, якісь робити ще обмеження в плані входу, а й питання про зміну статусу народного депутата. Якщо вони цього не міняють, тоді є питання. Я не хочу цього робити, я не хочу, щоб вони доглядали і перевіряли. Вони кажуть, ну ви змушені добровільно. Ну як це змушені добровільно? Закон так говорить. Ну як змушені? Нема. Але ти Савченко прийшла з гранатою і сказала, я та не тут і так, дідь, подивіться, там половина з пістолетами і так позаходили. Гевлетей, це, ну, це тручна собака Порошенка, яка робиться, що йому треба.